14-річна тернополянка Олександра Черевата повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів, де здобула титул чемпіонки Азії з боксу серед школярок. Спортсменка у складі збірної команди України виступала у ваговій категорії до 40 кілограмів. Розповідає, у її ваговій категорії, крім неї, було ще 4 спортсменки. Провела я 2 поєдинки на чемпіонаті Азії. Перший поєдинок був з представницею Казахстану, другий поєдинок був якраз фінальний з представницею Індії. Поєдинки були в загальному хороші. Перший поєдинок я закінчила достроково у другому раунді, а другий поєдинок я провела усі 3 раунди. Роздільним рішенням суддів, 4-1 на мою користь, здобула перемогу. До змагань, каже Олександра Черевата, готується постійно. Готувалась я до любих змагань, з самого маличку. У мене було так, що ходила звичайно на тренування, а потім різко почала пахати. Ні, я тренуюся посилено завжди, щоб бути готовою в будь-який момент до будь-яких змагань. Для мене це надзвичайно важка праця, надзвичайно важка медаль, тому що, як вже казали, що це перша в історії медаль чемпіонату Азії, тому що Україна ще ні разу не брала участі на чемпіонаті Азії, і вдалося стати зразу чемпіонкою. Олександру Черевату більше 3 років готує до змагань Володимир Шнуровський. Розповідає, тренується спортсменка двічі на день. Під час підготовки до цих змагань програму змінили. На останньому чемпіонаті України Олександра травмувала руку. І ми були вимушені міняти трошки план тренувань, виходячи з тої ситуації, яка склалася. Тобто в неї були розписані мікроцикли. І після кожного мікроциклу йшов процес відновлення. Ось. І старалися її виводити на пік. Володимир Шнуровський розповів, чому поїхали на чемпіонат Азії замість чемпіонату Європи. Ми, в принципі, готувалися на чемпіонат Європи, який мав бути в Боснії і Герцеговині. Але в зв'язку з тим, що там приймали участь учасники з країни-агресора, федерація, позиція така, ми не беремо участі в змаганнях, де є представники країни-агресора. І через то ми отримали погодження брати участь в чемпіонаті Азії. Тобто це відтягнулося приблизно на місяць часу. Я вважаю, що чемпіонат Азії по своїй кількості і такий тяжкіше виграти чемпіонат Азії, тому що там такі країни боксерські, як Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан, Індія, Китай. Правильний підхід до тренувального процесу привів до того, що Олександра провезла золото чемпіонату Азії. Після короткотривалого відпочинку, розповідає Олександра Черевата, розпочне підготовку до чемпіонату України. Там з вікової категорії школярі переходитиме у категорію юніорки, розповіла спортсменка. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.